Культура під охороною на Львівщині створять окремий орган управління культурною спадщиною. Діятиме він у складі обласного департаменту архітектури та розвитку містобудування. Профільне управління має пильнувати за дотриманням пам'яткоохоронного законодавства, займатиметься моніторингом, виявленням та обліком пам'яток їх охороною та збереженням. Як зазначили у Львівській облдержадміністрації, наразі області лише офіційно налічують понад 8,5 тисяч пам'яток архітектури. У різний час ними вже вже опікувалося управління охорони культурної спадщини у Львівській Ода. Декілька років тому його чергове ліквідували, залишивши одноіменний відділ у складі департаменту архітектури.